Зараз ми продовжуємо говорити про шоу-бізнес. Американська співачка Мадонна напередодні виборів президента Америки пообіцяла кожному мужчині зробити дуже добре, якщо цей мужчина проголосує за Хіларі Клінтон. І знаєте, є мужчини, які буквально сприйняли цю заяву. І уже на другий день до Мадонни дехто прийшов. Дивимось. За Юльку давали 300 гривень, а тут... Уровень! Америка! Все, все, причешись, я дзвоню, давай. My name is Mikolcio. This is Slavto. Ми this is прийшли. Hello. I'm Madonna. I'm glad to see you. Що каже? Каже, сію, що глухий. Каже, сію, тобто засівайте, хлопці. То така прелюдія, певно. Така прелюдія, давай. Сію, сію, посіваю, що усім ти обіцяла, з нетерпінням я чекаю. What do you want? Туйвон, та, ми за тим і прийшли, то за туйвонтом, ну що. Чекай, вона не розуміє. Поясни, ти знаєш, то як ото поліцейські кажуть, дихніть трубочку, але ми без трубочки просто. Чекай, я знаю, як пояснити. Диви, на Дудаєва хот-доги їла? Ні. Ну, процес такий самий, хот-доги, Дудаєва. Ні, тут складно, давай так, просто. Давай отако просто, як в поліклініці. Скажи ми вже знаємо, що далі робити. What do you want me to hear? To hear, та. One hear, два hear, і to hear, то ми, то ми. Почала розуміти. Вона поняла. Накльовується. Та. Honey, come here. Я тобі казав, зранку треба їхати, вибори в шостій починаються, розумієш, то вже йде вже відрання волевиявлення. Who the hell are you, man, а? You, two bulls from Balakiv City. What do you want from... Що ти? From this, sorry, God. То добре, добре. Я там все поняв, що ти перший, все, не треба кричати. Ну просто не знаю, тоді хоча б якийсь бонус. Може хоч сфоткає все? Фотка. Селфі. А, селфі. Be welcome. Okay. Oh. Все, то я роздягаюсь. Давай, роздягайся, давай. Ей, стоп! No porno, what are you doing? То не для порно, то для каплиці. Така буде іконка. Мадонна на руках тримає голого Ісусика. Стоп! I ask you one more time. What do you want from this old, young, sexy lady? То най хоч покаже щось, ну, оці от екзит-пули свої хоч покаже, нехай. Are you crazy man? No. No. Не доходь, гречки дайте. Go off. Цукру. Go off, I said. Так? То ваше останнє слово? Yes. Тоді ми голосуємо за Трампа. Трамп – наш президент! Трамп – наш президент! Пані та панове, в гостях у студії Магарич – співачка, композитор, а віднедавна дизайнер та модельєр дитячого одягу Андріано, давайте поаплодуємо!
Дякую. А я щиро вітаю наших любимих магаричиків з першим юбілеєм і хочу, щоб з кожним роком вони робилися все крутіші, смішніші і популярніші. І привітати хочу я пісню артиста, якого любить Магарич, любив Магарич, завжди буде любити Магарич, який був їхнім другом. І я хочу, щоб, виконуючи цю пісню, Владислав Левицький завжди залишався живим для нас усіх. Шукав, щоб була не як всі. Не з мотеля головне, трошки було в голові. Де ти, де ти, де ти, де ти? Де ти, де ти, де ти, де ти є? У-ху! Ой, мамо, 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 не лайте. Є дівчата для роботи, а я для любові. Дякуємо, Андріана! Дякуємо, гурт «Паприка»! Дякуємо!